Доброго дня. 17 година на каналі «Поділля Центр». Час новин. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 6 вересня. В студії ведуча Світлана Поробок. 11 військових з Хмельниччини отримали посвідчення бійців-добровольців АТО. Документи їм вручили сьогодні. Серед бійців, які отримали посвідчення – хмельничанин Валерій Вит. Він перебував на Сході у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Хто за дану пропозицію членів комісії, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийняти одноголосно. Валерій Іванович, прохання підійти, отримати посвідчення, розписатися в журналі видачі посвідчень і в самому посвідченні поставити підпис. Кожен мужчина має боронити свою землю, бути воїном. Для чого отримав посвідчення? Як сказати, дуже радий, що нас, добровольців, визнали. За останні 4 місяці 26 військових з Хмельниччини отримали посвідчення бійця-добровольця АТО. Більше про це розкажемо в вечірньому випуску новин. Проєкт рішення про пільговий проїзд для хмельницьких школярів управління транспорту та зв'язку сьогодні направило на розгляд юридичного відділу Хмельницької міської ради. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління Сергій Шеперев. Впродовж 20 днів проєкт рішення має бути оприлюднений на сайті міської ради. За словами Сергія Шеперева, вчора інформацію про ймовірність запровадження пільгового проїзду для школярів озвучили перевізникам Хмельницького. Пропозиція слушна, дійсно заслуговує на увагу. Саме тому зараз вивчається питання економічної доцільності. Запропоновано розглянути питання на комунальному транспорті, тобто є деякі варіанти вирішення на комунальному транспорті, розглянути питання на приватному транспорті, який обслуговує більшу частину маршрутів міста, автобусних перевезень. І безпосередньо буде вже прийнято рішення на виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Нагадаю, петиція про запровадження пільгового проїзду для дітей шкільного віку у Хмельницькому за день набрала необхідних 500 голосів. Авторка хмельничанка Ольга Чорна зареєструвала звернення в єдиному реєстрі місцевих петицій 4 вересня. Наразі під неї підписалося 740 людей. Упродовж 3 ночей з 7 до 10 вересня до Хмельницького мікрорайону Ракове не їздитимуть тролейбуси. Про це повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тимчасове призупинення руху пов'язане із ремонтом покриття на вулицях Шевченка і Трудовій. Замість тролейбусів на цих маршрутах збільшить кількість автобусів номер 51 і 52. Тролейбуси, які будуть їхати в напрямку Ракова, будуть з 24 години 7 вересня по 6 годину 8 вересня, зняті в тому числі і нічні. Також з 19 години 8 вересня по 7 годину 9 вересня і з 19 години 9 вересня до 6 години ранку 10 вересня ми будемо старатися замінити їх автобусами. Стосується маршрута 13, 7, 7, 3 і 9. Тролейбуси ми пустимо по іншим маршрутам, вони не будуть простаюватися. Стан 69-річної хмельничанки, яка захворіла на ботулізм, стабілізувався. Про це нам повідомила головний лікар Хмельницької інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Нагадаю, жінка до медзакладу потрапила 4 вересня. За словами Оксани Піддубної, у неї були симптоми ботулізму – сухість у роті, послаблення зору, відсутність рефлексу ковтання. Як повідомила сама пацієнтка, 29 серпня вона з'їла страву з мороженої риби. Вона знаходиться в реанімаційному відділенні, але стан вже її середньої важкості, тому що вона поступала симптомами там, порушення ковтання, зору. Дуже швидко спрацювали з антитоксином протиботулінічним, ввели їй дозу антитоксина, вводиться одна доза, і після введення дози стало краще. Зараз вона вже середньої ступені важкості і стоїть питання про перевод її вже в звичайне відділення. 340 гривень для фізичних осіб, 850 для юридичних – це найменший штраф, який можуть призначити тим, хто спалює суху траву, каже начальник управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького Олександр Луков.
За його словами, на цьому тижні в управління почали звертатися громадяни і повідомляти про випадки спалення сухостою. Зокрема, такий випадок був зафіксований увечері 4 вересня поблизу зупинки «Електроніка» в обласному центрі. А вчора ввечері працівники управління екології разом із поліцейськими та рятувальниками провели рейд містом та його околицями, аби попередити спалення сухої трави. При спалюванні сухої рослинності відділяється в атмосферу дуже багато ядовитих речовин. Абсолютно. Що листя, що суха рослинність, категорично заборонено спалювати їх. Для цього треба робити компостні ями, закопувати, а потім це добриво використовувати на своїх земельних ділянках. За словами Олександра Лукова, за результатами вчорашнього рейду складено 2 протоколи на хмельничан, котрі спалювали суху траву. Розмір штрафу має призначити комісія. Як повідомив Олександр Луков, такий рейд був інформаційним. Працівники екології та рятувальники відвідали 700 будинків, де, за повідомленнями хмельничан, спалювали сухості. Сьогодні комісія працюватиме в мікрорайонах Лезневе та Гречани у Хмельницькому. Найближчої суботи в Хмельницькому вперше відбудеться парад екологічного транспорту. Про це нам розповів його співорганізатор Артур Кокаревич. Містян закликають сісти на велосипеди, стати на скейти чи ролики і о 12-й годині приїхати на Майдан Незалежності. Тут, окрім параду екотранспорту, охочі зможуть взяти участь у флешмобі та більше дізнатися про відновлювані джерела енергії. Тут о 12-й годині у нас розпочнеться інформаційна здибанка, де всі охочі зможуть дізнатися, що таке відновлювані джерела енергії, як вони використовуються і як, можливо, встановити в себе такі відновлювані джерела енергії. Крім того, о 12-й годині у нас розпочнеться велозаїзд, в якому можуть брати участь буквально всі-всі-всі охочі і всі бажаючі. Він буде недовгим, вулицями міста Хмельницького маршрут вже розроблений. Після того, як велозаїзд закінчиться, орієнтовно о 1-й годині дня ми робимо великий флешмоб на Майдані Незалежності, де ми побудуємо з велосипедистів, з представників патрульної поліції, тому що в них екологічно чисті машини, такий надпис, який називається «100% ВДЄ», що означає 100% відновлених джерел енергії. Тобто ми хочемо, щоб Хмельницький в перспективі став енергонезалежним містом. Загальноміська руханка відбулася сьогодні в обласному центрі на стадіоні «Поділля». Присвятили її Дню фізичної культури і спорту, який щороку відзначають в Україні в 2 суботу вересня. Близько 1,5 сотні студентів танцювали, присідали і стрибали під музику. Як і що робити, учасникам руханки показувала тренер з аеробіки Сніжана Мукмінова. У мене такої кількості ще не було. Ще група – це максимум людей 25-20 збиралося, але вони швиденько все вивчали і активно все робили. Але досвід є з роками. Стаж вже десь в мене, здається, 5 років чи 6 років, точно не можу сказати нічого, але я публіку люблю, люблю наш народ, люблю наших дівчат, всі активні, всі сучасні. В принципі, так. В принципі, те, що мене запросили, але відмовитись ніяк невозможно, тому що це день спорту, тут всі спортивні, всі активні. Сама спортом займаюся, люблю спорт з 8 років. Більше про загальну міську руханку на стадіоні «Поділля» розповість Ярослава Анташевська в вечірніх випусках новин. Ми на цьому наш випуск завершуємо до 19-ї години. До зустрічі!